Добрий вечір, привіт всім, товариство. Радий всіх бачити. Поаплодуйте самі собі, що ви тут. Так, товариство, поаплодуйте, хто вважає, що вони з багатої сім'ї. Ну, не з духовно багатої, а такої нормальної. Добре. Тепер поаплодуйте, хто вважає, що вони з бідної сім'ї. Дуже скупі оплески. А поаплодуйте тепер ті, хто вважає, що вони з такої середньостатистичної сім'ї. Бо ті, що могли собі дозволити, в принципі, телевізор купити, але і щось, пакетик з чаю вже шостий раз запарюють. Бо я, знаєте, так подумав, мені здається, я з багатої сім'ї, тому що в нас було два телека. По одному йшов Майдан, по іншому – антимайдан. Просто тато на пульт сів. Вибачте, що вимахуєш, що в нас був телевізор з пультом. Ні-ні-ні. Жартую, жартую. Пульт був не до телевізора, то пульт був до електричної брами. Електрична брама, таке як Тесла, тільки брама, шарите. Ну. Я реально, я був з багатої сім'ї, тому що я не доношував за старшим братом речі. Ну, бо вони такі кончені були, зразу псові віддавали. От таке буває, коли за дідом, знаєте, доношуєш. Таке буває. І в нас все було. В нас був пес, кіт, папугай, хвора баба, все як в багатих людей. І ми щороку їздили на море. Рік, правда, був високосний весь час. Але зато в Єгипет. То так тату затоку називав. Бо він там жив по принципу «все включено». Бритва, телевізор, фари в машині. Його ще на базі так і називали. Зенек Фараон. Таке от було. Реально, реально ми були з багатої сім'ї, тому що ми собі могли дозволити операцію на грижу. І мама, і тато в один рік. То десь по грошах, як Шкода Октавія, що ви собі шарили. І, в принципі, ми всі жили доволі добре, поки моя баба жила. Ми всі, в принципі, жили, поки моя баба жила, до 2003 року. Бо потім почався якийсь піздець, розумієте? Але згадайте часи, 2003 рік. Долар по 5, Шевченко в Мілані. Я знаю, де в баби пенсія лежить. Все зашибісь. Все круто. А після 2003 року, подивіться, греки виграли Євро, Порту Лігу Чемпіонів. Я вперше подручив, Боже. І то тільки 2004. Лихі часи настали, розумієте? Лихі часи настали. І, знаєте, після того всі люди теж, вони якісь почали бути злі, заздрити. І от хоча в нас все було, але в мене був друг, я йому весь час заздрив. Тому що в нього всього було більше. Машинок, сухариків, чіпсів. В нього навіть в GTA San Andreas було більше грошей, ніж в мене. Тому що все молоде життя, його мама була в Італії. І завжди йому все пересилала. Іграшки, ті от чіпси, машинки. Навіть брата раз прислала. Бігав там по старому сихові Федеріко. Всі думали, римо-католик, римо-католик. Та хрен там, нагуляний від циган був просто. Я собі думав, блін, а чому моя мама не в Італії? Це ж так модно. І потім я зрозумів, що мама в Італії – це не від хорошого життя. Це від того, що не всі колись проголосували за В'ячеслава Чорновола. Розумієте? Бо якби тоді всі проголосували за В'ячеслава Чорновола, то би наші, українські діди всі би помиті ходили. Да, п'яні і брудні, але помиті, розумієте? І навіть коли в мене була приставка «Денді», в нього все одно була приставка «Сєга». Але радувало мене тільки одне. В нього були воші. І тут я думаю, один-один. Нарешті той римо-католик Федеріко десь зіграв, знаєте, заразив. Супер. До речі, напишіть в коментарях, з якої ви сім'ї, і порахуємося. Така інтеграція, добре. Я потім вийду, перезапишу. Ну, це фішка шоу нашого. Добре. І я, знаєте, тако почав згадувати дитинство і згадав ще одну річ, що в 2025 році виповнюється рівно 10 років моєму закордонному біометричному паспорту.
А я ж... 10 років, а я ще так і ніде не був. Ну, крім Софії. Я зараз не про столицю Болгарії. Ну, добре, це дуже прикольний жарт, ви потім подивитися на Ютубі, будете дуже ржати. Я собі згадую, блін, я ради того в 2015 році ставав в 7 ранку, йшов в ЦНАП, фоткався на той біометричний паспорт з герпесом. Сука, всіх паспорти були з гербом, в мене з герпесом. І я ніде не був, але я дуже класно знаю географію, я здав ЗНО на 190 балів. Я можу показати всі 200 країн, де я не був, бля. Зі столицями, з ВВП, любе, просто, ну. І мене шахарять ті люди, які вихваляються, знаєте, показують закордонний паспорт, і там проштамповані візи. Польща, Канада, Америка. В кого ще є? Югославія, Чехословаччина. В мене ту роль відіграє медична книжка. Штампи офтальмолога, уролога, проктолога. Боже, де я тільки не був. Зараз, знаєте, єдиний легальний спосіб чоловіків побувати за кордоном – це зробити євроремонт. Фінська сантехніка, німецька побутова техніка, майстри молдавани – все, ти в Європі. Ні, звісно, був момент, що я був дуже близько до Європи, то коли я в Славську прокинувся з будуна і думав, що ми в Албанії. Оце був той. У мене зараз поки що єдині подорожі, то по Google Maps. Вчора був на Евересті. Що вам сказати? Високо. Оце згадуючи теж дитинство. В принципі, ми не бідно жили, але зараз я помічаю за собою дуже дивний раціон. Не то, щоб я там їв, знаєте, равлики з хлібом якісь. Ні-ні-ні. Я просто їм не то, що свіже і прикольне, а то, що скоро спортиться. Знаєте, я санітар кухні. Я пам'ятаю, як вперше це зі мною виникло, до мене підходить мама, я каже, будеш доїдати? Я кажу, а як же тато? Вона каже, він не буде. Я такий, бля, в мене нема жінки, дітей, а я вже батя. Я зараз просто не викидаю їжу. Якщо гречка стоїть тиждень, я роблю гречаники. Якщо гречка стоїть місяць, я купляю нову тарілку. Ту просто хер відмиєш. Якщо гречка стоїть 40 днів, я стаю на неї як на цвяхи. Знаєте, галицька йога така. Якщо гречка стоїть більше 5 років, все, йду в депутати. Все, буду всім роздавати бабулькам, все як має бути. Для мене на упаковках їжі, продуктів, не треба писати «вжити до». Треба писати, ну такого, якщо ще на сковорідку кинути два яєчка, то якраз буде смакувати. Навіть якщо то йогурт. Я думаю, що два яєчка – це ну, універсальний спосіб воскресити будь-яку їжу. Навіть омлет. Омлет кидайте, два яєчка – бомба. У мене раз знайомий готував так дводенні суші. Дуже смачно. Дуже смачно ригав. Фантастика. Так, бо знаєте, от був вже такий прецедент, я вийняв з холодильника тижневий крабовий салат, відкриваю, дивлюся, там краби вже сім'ю створили. Вже побудували хату з кукурудзи, утеплили майонезом. Я його поїв, і мені, ну, привидівся прадід. І такий каже, не дай Бог, долбайоби, ви не проголосуєте за В'ячеслава Чорновола. Я кажу, діду, та я ще тільки не народився тоді, ну, ти ще не знаєш, що нас чекає. Бо їжа, знаєте, яка от настояна, вона більш смачніша, знаєте, більш краща. Як проститутка. Ота, яка настояна, знаєте, вона більш краща. Вона все знає, вона дуже лутка, добра. Тому що от доїдання, воно зачерпнуло всіх відомих чоловіків. От дивіться, навіть Адам доїдав за Євою. Єдина жінка, яка доїдала за чоловіком, це Соня Морозюк. Але вона більше розхльобує, ніж доїдає. Я теж доїдаю за своєю дівчиною. От ви думаєте, Ющенка отравили? Хер там. До нього підійшла жінка і каже, Вітя, ти будеш доїдати, чи я псові виливаю? І Вітя ризикнув. Ви теж, товариство, ризикуйте, але слідкуйте за своїм раціоном. Все, всім гарного вечора, дякую.